На Комсомольський 7 за благоустрій подвір'я взялися ще минулої осені. Незадовго до цього місцеві жителі разом з тоді ще депутатом обласної ради Миколою Жуком змогли відстояти прибудинкову територію від забудови. А от врятувати дерева, що росли під їхніми вікнами десятиліття, не вдалося. Забудовник їх знищив. Наразі, коли природа пробуджується від зимової сплячки, прийшов час саджати молоді дерева. Ідея озеленення захопила не лише жителів Комсомольської. Сьогодні общогосударственний суботник, який об'явлений президентом України. От і прийнято рішення і партії регіонів висадити 1 мільйон дерев, які відповідають кількості членів партії на сьогоднішній день. Частина місцевих жителів мала свої плани на прибудинкову територію. Надто зручне виявилось місце, аби ставити туди власні автівки. На противагу їм виступають більш сумлінні городяни. Саме вони вийшли у суботу, аби висадити Черемшинову алею та Горобинний сквер. Моя мечта, щоб сюди приїжджали, знаєте, в кожному місті є якісь там ветряки, там ще якісь символи. От у мене символ, щоб наш Ніколаїв прославився вот этой детской площадкой і щоб сюди приїжджали, ну, якщо можна сказати, зі всього міра. Ну, пусть буде так, зі всього міра. Наївно, ну, тим не менше. Хотілося б, щоб це було так. Валентина каже, ентузіастів в них у дворі небагато, але вони готові захищати молоді насадження від вандалів і звернуться до влади, щоб їхньому скверу було присвоєно офіційний статус зеленої зони, аби більше жоден підприємливий забудовник не намагався переробити їхню прибудинкову територію під свої корисливі плани. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».